це тепловізійний приціл, який розроблений для РПГ-7. Він зроблений просто для того, щоб можливо було максимально розкрити весь потенціал цього гранатомету. Цей приціл досить швидко, після, наприклад, використання на РПГ, можна використати, наприклад, на будь-якій відповідній стрілецькій зброї. Це нова, свіжа модель, тобто, яка вийшла з урахуванням побажань і вимог від військових. Якщо вже бити, то треба бити прицільно і на враження. Ну що, давай спробуємо, підемо шмальнемо. Так, звісно. Сергій, ти розробник тепловізійного прицілу ТПГ-7. Що таке ТПГ-7 і чому тут гранатомет? ТПГ-7 – це тепловізійний приціл, який розроблений для РПГ-7, для повноцінного ведення стрільби вночі, в цілому і вдень також можна його використовувати. Він зроблений просто для того, щоб можливо було максимально розкрити весь потенціал цього гранатомету. Чому саме для РПГ-7? Чому прийшла така ідея саме для нього зробити? Тому що РПГ-7 він є, мабуть, найрозповсюдженим ручним гранатометом в світі. Тому як його взагалі було вироблено майже 9 мільйонів всього за всі роки, а йому вже на даний момент близько 60 років від його створення. І він є багаторазового використання. Тобто для нього існує дуже багато варіантів різних гранат, і він застосовується в багаторазовому. Не так, як, наприклад, для одного пострілу гранатомети, РПГ-18, 22, АТшки, тобто ті, які раз зробив постріл і все. Тобто, тому досить раціонально було саме для нього розробити такий приціл. Ти маєш досвід ще з 2014 року, я так розумію, ти приймав участь в бойових діях. Так, в мене досвід з самого початку, з 2014 року, добровольцем. Тобто так, і по сьогодні... був гранатометником? Я був універсальний солдат, знаєте. На той час треба було швидко навчитися володіти всім озброєнням, який нам був в нашому розпорядженні. Тобто, або, можливо, буде в нашому розпорядженні. Тому треба було готовим бути до всього. Не тільки до гранатомету. Це тобі дало такий, якби... Так, поштовх. Так, тому що були такі деякі ситуації, коли був гранатомет, були, скажімо, цілі, але була ніч. І тому використання гранатомету було дуже недоцільним, тому що він же має і таку, скажімо, складову мінусову, це демаскуючий ефект при пострілі. Тобто відбувається дуже серйозний такий потужний вибух, і це може тебе демаскувати, тобто і видати тебе противнику. А якщо ти стріляєш ще й неприцільно, тобто це такий ефект зробить, що ти нікуди не попав, а себе видав, і все. І тому, багато разів задумувалися за тим, щоб мати, було б добре, тепловізійний, хоча б нічний, але тепловізійний, ну, він в рази краще. А взагалі приціл у нього є стандартний якийсь, стара розробка радянська? Так, з ним супутньо був розроблений приціл ПГО-7 і його наступні версії, тобто ПГО-7 В, В2, В3, тобто з різними вже модифікаціями прицільної сітки.
Вони відбувалися по мірі постачання вже розробки відповідних боєприпасів до гранатомету, які вже відрізняються своїми характеристиками по дальності, по самому ефекту спрацювання. Тобто, А ти взяв за основу для твого, скажімо так, прибору, для твого тепловізійного прицілу, чи брав ти щось за основу від старого? Так, безумовно. В цьому була і така фішка, така ідея, тому що насправді в ТПГО-7, якщо ПГО-7 В3 брати модифікацію, да, там вже розкрито в прицільній сітці практично майже все із переліку того, чим можна користуватися в плані гранат, да, пострілів для РПГ-7. За виключенням осколочно-фугасного боєприпасу, так називаємо карандаш, осколок, ОХ-7В. Там для нього немає прицільних міток зовсім. Ось. Тому і був обраний саме цей формат сітки, тому що кожен гранатометник, кожен військовослужбовець, який проходить початковий рівень підготовки, він вже знає, да, для нього це вже звично. Тому насправді нашою розробкою було в плані того, щоб не перевантажувати і не робити якийсь спеціальний курс підготовки глибокий, да, для рядового, скажімо так, гранатометника по використанню нашого прицілу. Ось. Чи можемо ми побачити його? Так, звичайно, зараз я вам покажу. Ось наш приціл. Так, ось, власне, сам приціл. Ось в нього такий вигляд. Тобто він є досить зручним, досить легким, досить автономним. І на самому РПГ він видався досить збалансованим. Якщо брати там довготривале прицілювання або взагалі з ним переміщуватися, то вийшло досить непогано. Тому що взагалі з ним перед бойовим виходом його одразу треба вже чіпляєш до гранатомету, так? Чи так, ні, звичайно, бажано, якщо вже це перед якимось бойовим виходом, чи, наприклад, він на бойовій позиції знаходиться в стаціонарному, скажімо, очікуванні, да, якоїсь можливої атаки чи ще будь-яких подій. Звісно, він вже має бути стояти на своєму штатному місці. Так. А чи швидко його можна взагалі зняти? Так, досить швидко, абсолютно не відрізняється нічим від стандартного. Тобто в нас є повністю ідентичний метод кріплення як ластівчин хвіст, тобто він ставиться на штатне місце, фіксується і все, і гранатомет готовий до бою. Тут стоїть ластівчин хвіст, тобто його можна використовувати на іншому озброєнні, наприклад, на там, стрілковий, якийсь, там, на автоматі. Так, це ще одна фішка. В компанії був вибраний такий курс розвитку даного прицілу, даного продукту, виключно як зробити універсальним по застосуванню. Це мало де можна зустріти, тобто його можна досить швидко при використанні на РПГ, виключно з спеціальною сіткою прицільною для РПГ. Його можна дуже швидко демонтувати із бистроз'ємного кріплення, яке відбувається ось таким чином. Тобто тут розроблено кріплення формату Пікатіні. І таким же чином, наприклад, ми беремо там АР-15 і виставляємо його сюди. Тобто це універсально, можна швидко зробити. Якщо закінчились, наприклад, боєприпаси до РП, ти почепив собі на... Так, бажано, щоб не закінчувалися боєприпаси на РПГ, але якщо, наприклад, ми бачимо, що нам не раціонально зараз використовувати РПГ, або в нас стоять зовсім інші задачі, то так цей приціл можна зняти з РПГ, поставити, наприклад, на таку зброю або на відповідну, де є відповідне кріплення під приціл, і так використовувати його, змінити дуже швидко налаштування самої прицільної сітки, які відбуваються налаштуванням в меню, тобто із РПГ-шної сітки. А тут, до речі, є два види, тобто ми врахували і поправку на температуру, тому тут і сітка є літо, і сітка зима. Скажи, він тепловізійний приціл, а чи може його використовувати вдень? Чи це знову ж таки універсально?
Так, без питань його тепловізійну техніку взагалі можна використовувати вдень. Ну, не бажано дивитися, звісно ж, там на таке як сонячне, на сонце прямо чи на якісь ще такі досить яскраві джерела світла, але так він буде при відповідних налаштуваннях. А тут є така змога підналаштовувати контраст, наприклад, чуттєвість Навіть теплову. вдень, тобто. Навіть в день так можна досить ефектно наблюдати цілі, вести спостереження за. І він буде знову ж таки зручніше, ніж стандартний приціл, який буде вдень Ну, працювати. дивіться, якщо є вибір в день між прицілом тепловізійним і, наприклад, цим же самим ПГО, там 7В3 чи В2, то там досить гарна оптика стоїть, яка працює досить чітко і класно в день. Тобто з тією кратністю, а в нього штатна йде кратність 2,7 крат, тут, до речі, 3 крати. І я б хотів би повернутися, більше детально розповісти про саму сітку, тому що багато таких нововведень виключно в ній. Заховано в сітці, я зараз більш так детально про це розповім. А повертаючись до використання в день, то, на мою думку, я б обрав би, наприклад, стандартний приціл ПГО 7В3 чи В2, тому що в ньому досить класно реалізована сама оптика, яка працює в день. Але ж з настанням сутінок, а я вже не кажу про ніч, ну він взагалі нічого не бачить, хоча там є підсвітка самої сітки. Якщо ж немає, наприклад, такої змоги, щоб був приціл в користуванні звичайний оптичний, то тоді, звісно, це використовується як універсальний і вдень, і вночі, тобто він повністю дає можливість розкрити потенціал цієї зброї. Так. А скажи мені, ваша компанія перша, хто розробила? Чи є, наприклад, в ворожій країні Росії є там свій тепловізійний приціл, чи вони розробили його? Чи ви перші? Ні, ми не перші, це 100%. Тобто вже були, я знаю, там, але не тримав. Я в для руках. РПГ маю на увазі. Да, я просто знаю, що є в світі екземпляри, які також надають тепловізійне бачення гранатомету, але в природі я їх не зустрічав. У ворога так є, в них є напрацювання в цій частині і досить непогані є, але також, скоріш за все, вони зустрічаються рідко. Ось. А скажіть, що в нього? У нього, наприклад, є можливість записувати відео, я так розумію. Так. Ось в цьому прицілі, да, ТГП-7, який реалізований на моделі тепловізійного прицілу ТН-ЛТВ 3х9, в ньому якраз вже це нова свіжа модель, тобто яка вийшла з урахуванням побажань і вимог від військових. Тобто тут немає, в принципі, нічого лишнього, але ті функціональні можливості, які в ньому присутні, вони виключно на тому рівні, який потрібен. Тобто нічого лишнього, але все те, що необхідне, в ньому є. А корективи вносять військові, ви даєте їм на тестування, вони перевіряють і вносять свої корективи, чи як відбувається взагалі? Так, провели вже дуже багато тестів, дуже багато в нас пострілів здійснено саме з цього прицілу, в подібних прицілах, тому як в його два представники є. Тобто є 640-ва матриця, є 320. Тобто ми так урегулювали, щоб можна було забезпечити в різних напрямках, в різних сегментах даним прицілом різні підрозділи. А чи ваш оптичний приціл, він вже працює в зоні проведення бойових дій? Хтось працює ним вже? Є якісь відгуки від них? Так, звичайно. І немало підрозділів користуються даним виробом. Вже ми активно відслідковуємо, як саме він там себе показує, в яких ситуаціях. Беремо цей фідбек, і якщо є якісь доповнення, якісь, наприклад, побажання чи зауваження, ми це дуже оперативно все втілюємо в життя, в сам виріб. Із особливостей застосування даного прицілу тепловізійного, в принципі, тут адаптовані всі знайомі речі для гранатометника. Тобто, якщо він візьме його до рук, він зразу розбереться, що з ним зробити. Ще тут враховані такі моменти. Наприклад, якщо ми беремо стандартний приціл ПГО, 7, В3, неважливо, там немає відповідної прицільної шкали для того, щоб можна було
користуватися осколочно-фугасним боєприпасом. Ми врахували таку штуку, і тут ця шкала реалізована. Тобто ним можна прицільно вести стрільбу з осколочно-фугасною гранатою на 500 метрів, тобто прицільно, тобто можна попадати прямо в точку. Ось. Ще з таких нюансів, які досить корисні, це шкала визначення дальності, тобто стадіометрична шкала. В стандартному прицілі там врахована висота 2,7 метра. Це не дуже коректно зараз по ній орієнтуватися, тому що в нас немає таких цілей в бронетехніці, я маю на увазі, які мають висоту 2,7 метрів. Тому що в Радянському Союзі ще в ті часи орієнтувалися на спротив до західних зразків техніки, тобто і брали їхню висоту як оптимально. Да. А в нас зараз все якби по-інакшому, і тобто ми беремо навпаки зразки, наприклад, ті ж самі серії танків Т-72, беремо від Т-64 до Т-90, тобто в нас врахована там висота 2,2 метри, тобто це відповідно їхня середня висота. Також там це прописано текстом, щоб військовослужбовець міг вже швиденько орієнтуватися із таких найрозповсюдженіших цілей. Тобто танки серії Т, Т-64-90, МТЛБ, БМП. Тобто до нього йде такий менюал, що можна користуватися? А воно зразу, він побачить це на прицільній сітці, в нього там стоїть БМП 1-2, тобто МТЛБ і танки, тобто і шкала 2,2. І він може по цій шкалі вже, бачучи в полі зору цей вид бронетехніки, визначити до нього чітку дальність. Тобто взяти цю поправку на дальність і провести постріл. Тобто і все, він влучить, тобто виключно в ціль. Давай повернемося до РПГ. Це взагалі багатофункціональна зброя, чи чисто зробив постріл і побачив ціль і все? Ой, для РПГ, мені здається, зовсім недооцінена зброя. Це 100%. Тому що РПГ, він як створювався. Ця задумка була реалізована як засіб проти танків, як проти броньованої техніки. А потім вже додатково туди з створенням гранати, осколка, осколочно-фугасної бойової частини, вже застосування прийшло як проти живої цілі за укриттям, то легкоброньованої цілі. Тобто, якщо дивитися його в цілому історію застосування, я ж кажу, вона з 60-х років вже досить багато, і даний гранатомет він приймає участь, це 100% в усіх, практично 100% у всіх збройних конфліктах на світі, тому що він є мега ефективним. Наприклад, якщо брати до уваги його, по-перше, надійність, він практично безвідмовний. Якщо дотримуватися елементарних правил користування і взагалі там пересування з боєкомплектом, самим гранатометом, то він дійсно є безвідмовним. І простота його, знову ж таки. Я так розумію, що це так, просте, він дуже простий. Тут, знаєте, треба зауважити не на самій трубі, тому що якщо ми беремо сам гранатомет, в ньому практично немає нічого такого хитрого. Тобто є там ударно-спусковий механізм, тобто є простий. Камера, труба так називаємо, механічні прицільні пристрої, в принципі, і все. Тобто, слідкувати там треба за його чистотою, перевіряти, як працює сам спусковий механічний пристрій, як працює бойок, на що б я хотів звернути увагу, тому що багато хто на це забуває. Слідкувати за цим, потім можуть статися такі досить неприємні речі. Дивитися його чистоту після використання на бойових позиціях, особливо після артобстрілу чи таких подій, треба дивитися на його цілісність обов'язково, тобто, щоб не було ніяких в нього пробить, тому що можливо порушення. Можливо порушення. Але скажи, недоліки все рівно якісь в нього є? Чи немає? Недоліком можна назвати, наприклад, це, як на мене, це вага його.
І те, що він був без тепловізійного прицілу. Оце його найбільший недолік, тому що він використовується, ну, як правило, 97% це в день або покошмарить вночі. Але я так скажу, що треба відходити від цього терміну і взагалі від цього способу там, когось там покошмарити, тому що при цих діях, ну, крім того, що демаскується позиція того, хто кошмарить, ну, більш нічого якби такого не відбувається ефективно. Можливо, там, да, когось і можна буде там налякати, але це все-таки може визвати і негативний відгук з цієї сторони. Якщо вже бити, то треба бити прицільно і на враження. Ось так. А це дає змогу робити 24/7 тепловізійна техніка, тепловізійний приціл. Що стосується нестандартного використання, то так, в історії також помічені і багато зауважень і багато задокументовано такі факти, як його використання не так, як не за призначенням, скажімо. Ну, ним можна проводити стрільбу на враження низьколітаючих цілей, таких як, наприклад, гелікоптерів. Так, це можна і варто робити. Давай про вагу поговоримо. Яка вага самого гранатомета, вашого прицілу і самого припасу? Давайте. Дивіться, як я вже зауважував, що це один із його з таких, можна сказати, як мінусів. Да? Тобто, що з собою треба втягати ось таку трубу. Ну, вага самої труби, якщо я не помиляюсь, десь біля 6 кг, там 6, ну, до 6,5 максимум. Це, по-моєму, здається, навіть з урахуванням оптичного прицілу, який до нього йде. Якщо ми беремо наш приціл, він легший, тобто від аналогів, його вага 650 грамів цього прицілу. А в аналога яка була? Є, раніше, приблизно. В аналогова десь до кілограма. Тобто до він кілограма. важчий. Якщо з Це батарейками, там з усім, да, десь до кілограма. Трошки менше. Точно не пам'ятаю, ну приблизно десь так. В загальному це до 8 кг. Ну, 7. Якщо 7, це потолок буде 7 кг, це якщо беремо трубу РПГ пусту, да, і сам приціл. Це 7 А боєприпас? Ну, бо по боєприпасам, дивіться, якщо ми беремо важку гранату кумулятивну, да, то весь постріл, здається, 2 кг 600 грам. Це важкий, вважається. Тому що якщо менші кумулятиви, там 2 кг. Скільки боєприпасів бере з собою гранатометник на завдання? Чи це в залежності також від завдання? Краще, чим більше, тим краще, але на цей рахунок є багато таких спірних моментів. Так як пишуть, там також, якщо я не помиляюсь, це біля 3 треба гранатометнику, а взагалі стараються брати чим більше. Да, чим більше. Але ж також треба враховувати ще те, щоб це не мало такого прям дуже великого демаскуючого ефекту, тому що гранатометник... Так, якщо ти починаєш працювати тільки з... Да, і гранатометник є такою пріоритетною ціллю для ворожих снайперів, як мінімум. Тому що... Розкажи мені, будь ласка, от саме, як стати гранатометником? На які риси характеру, досвід, на що ти береш, акцентуєш увагу, коли навчаєш людину? Ну, це, по-перше, саме бажання, тобто людина повинна якби сама розуміти, що вона от хоче мати таку пушку, наприклад, да? Щоб йому цікаво прямо цей такий ефект, коли він зможе з нею, в принципі, вразити будь-яку ціль. А навчитися користуватися вашим тепловізійним прицілом? Це важко чи він простий в користуванні як для непрофесіонала? Він дуже простий в користуванні, тому що, як я попередньо казав, сама прицілювальна ця тема, тобто сітка, вона взята з всім знайомого ПГО-7В3. Всім знайомого гранатометника. Да. А якщо не гранатометник, він повинен вивчити спочатку стандартну сітку, я повинен її знати гарантовано, так? Взагалі, так, ти повинен спочатку взагалі зрозуміти саму філософію гранатомета, а
виключно такої теми, як РПГ-7, тому що в нього ж, я зауважу, тобто треба не сам гранатомет вивчити, тут скоріше треба вивчити поводження кожного із виду боєприпасу до нього, тому що в цьому і заключається вся його, скажімо так, складність використання, тому що нажати спусковий гачок, тобто воно, в принципі, один і той же процес, а враховувати те, як летить та чи інша граната на ту потрібну дальність при тих погодних умовах, які є на даний момент, і їх врахувати. Ось тут вже починається сама і така професійна частина гранатометника. Тобто, Ти сказав, що за погодні умови. Хіба є різниця від погодних умов, як він працює, як ним працювати? Ну так, дивіться, тобто у постріла досить такий, скажімо, ексклюзивний характер поводження в польоті, тому що він такий багатоскладова система. Це досить такий винахід інженерної високої думки. Тобто спочатку спрацьовує там пороховий вишибний заряд, я так не буду вдаватися в деталі, тобто потім він, коли покидає канал ствола, включається вже маршовий реактивний двигун, який дає йому тягу, тобто там відповідний час там, до 2 секунд. І коли вже граната в польоті, то оголюється тут таке оперення йде. До речі, це також важливо враховувати, коли ведеться стрільба з укриттів, те, що тут у вас відкриється таке оперення, яке в діаметрі там 32 сантиметри складає, і яке часто може зачепитися за ту чи іншу перешкоду, наприклад, там за траву, або якщо вже людина там стріляє за укриття, то треба враховувати, що після покидання каналу ствола буде це розкриття, і ці можуть змінити траєкторію. Ні, вони можуть просто зачепитися за щось там. Давай ще обговоримо про відеозапис. Що Так. ти можеш розказати про нього? Так, тут реалізована функція як об'єктивного контролю роботи гранатометника чи стрілка, тобто є можливість відеозапису в гарній якості для подальшого аналізу роботи чи взагалі тієї інформації, яка потрапила в погляд цього тепловізора. Тобто це без питань. Скажи мені, програмне забезпечення, гарантія, давай про це щось поговоримо. Так, програмне забезпечення тут виключно унікальне, тобто воно має відповідний рівень захисту, тобто що не уможливлює користування даним прицілом ворогом. Це такий момент, він реалізований. По обслуговуванню, по сервісному обслуговуванню, так, звичайно, налагоджена програма, тобто відбувається безкоштовне обслуговування даних приладів, якими користуються військовослужбовці. Сервіс знаходиться в місті Київ, тобто працює постійно, майже без вихідних. Тобто з цим взагалі немає ніяких питань. Також працює цілодобова лінія підтримки всієї продукції компанії ATN. Можна звернутися по номеру, який, в принципі, легко дуже запам'ятати, і такий співзвучний 0800 333 450. Ну що, давай спробуємо, підемо шмальнемо. Так, звісно.